Між тим, погода сьогодні зіпсується. Атмосферний фронт із півночі принесе в Україну похолодання. Дощі пройдуть практично по всій території України. Подекуди ймовірні грози. Зокрема, дошкулятиме сильний вітер. На півночі пориви сягатимуть до 20 метрів на секунду. Температура повітря в день майже всюди знизиться до 17 градусів тепла. І лише на півдні та заході сьогодні ще буде тепло до 22 із плюсом.